Вітаю, 19:00, час дивитися новини на телеканалі Віта про найсвіжіші події в Україні та у Вінниці прямо зараз. На вінницькій сцені презентували танок, присвячений пам'яті Небесної Сотні. Сертифікат відповідності продукції від Вінниця хліб, захищений голограмою. Росія нарощує військову міць на кордонах з Україною. В Міноборони Федерації заявляють, проводять широкомасштабні планові тренування своєї армії. Їх головна мета – відпрацювати злагодженість дій підрозділів з наступним виконанням учбово-бойових завдань на незнайомій місцевості та на перевірених полігонах. На завершальному етапі польових занять російські військовослужбовці відпрацьовують на них практичні завдання з вогневої підготовки, з бойовою стрільбою. Наразі збройні підрозділи Росії сконцентровані у Ростовській, Білгородській, Курській та Тамбовській областях. Ще майже 30 тисяч її солдатів знаходяться в Криму, повідомляє Рада безпеки та оборони України. І ця чисельність постійно зростає. Вояки Федерації блокують вітчизняні військові частини і стратегічно важливі об'єкти. Сьогодні командир бригади тактичної авіації, що дислокується на аеропорті Бельбек, розмістив у мережі термінове звернення до керівництва держави. Обращаюсь к руководству страны, Міністерства оборони України, Генерального штаба вооруженных сил Украины. Ни для кого не секрет, какая ситуация сложилась вокруг воинских частей, которые дислоцируются в Автономной Республике Крым. Находясь под постоянным давлением со стороны военнослужащих вооруженных сил Российской Федерации, местного населения, органов местного самоуправления, имеем устное указание держаться, не поддаваться на провокации и не применять оружие. Ценой неимоверных усилий удерживаем хрупкий мир на крымской земле. Продолжаем быть верными присяге на верность украинскому народу. Мы, военнослужащие, должны защищать суверенитет и территориальную целостность Украины. С каждым днем ультиматумы со стороны представителей вооруженных сил Российской Федерации приобретают все более жесткий характер. В избежание возможных столкновений с применением оружия прошу вас в кратчайшие сроки принять взвешенное решение по дальнейшим действиям командирам воинских частей в случае прямой угрозы жизни личному составу, членам семей военнослужащих, гражданского населения. Ваше решение прошу довести в директивной форме до всех командиров воинских частей, которые дислоцируются в Автономной Республике Крым. В случае непринятия вами соответствующих решений мы будем вынуждены действовать согласно уставу вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня. При этом мы четко осознаем, что не сможем долго противостоять происходящим по количеству вооруженности, подготовке подразделений российских войск, но готовы выполнить свой долг до конца. А тим часом Верховна Рада України прийняла звернення до ООН. У ньому просить надати військову допомогу для врегулювання ситуації в Криму. За таке рішення проголосували 250 парламентарів при 226 необхідних. У зверненні йдеться, що Україна, як член ООН, закликає негайно розглянути ситуацію, що склалась на півострові. На переконання депутатів, її спровокувало грубе порушення Російською Федерацією основоположних принципів міжнародного права, що закріплені уставом Організації Об'єднаних Націй. Згідно чинного уставу ООН статті 51, правом на самооборону Україна залишає за собою право у випадку необхідності звернутися до будь-якої держави чи регіональної системи колективної безпеки по допомогу для відновлення її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. Нагадаємо, 1 березня Комітети Ради Федерації по обороні і міжнародних справах Росії погодили звернення до президента Володимира Путіна щодо використання Збройних сил на території України. Цитую, для стабілізації ситуації в країні. Щоправда, у Кремлі твердять, стали на захист життя і прав російськомовного населення Криму та своїх громадян. Що ж до військових та бойової техніки, на півострові Росія до них жодної причетності не має. Вінницькі релігійні конфесії вже готові надати житло переселенцям з Криму, щонайменше 400. Кримчани планують розселювати по монастирях, православних школах та будинках відпочинку. Ще 30 місцевих родин різних віросповідань та конфесій заявили про те, що можуть прихистити в себе по одній татарській родині. Майже щодня до Вінниці з півострову приїздять його жителі. А от етнічні росіяни, які нині проживають в області, перебратися на історичну батьківщину не поспішають.
вважають. Про це повідомило керівництво відділу у справах національності Держадміністрації. Саме росіян на Вінниччині найбільше – 2% від чисельності. Наші росіяни, повірте, вони толерантні. Наші росіяни за мир і злагоду, і всі ті заходи, які вони проводять, вони завжди запрошували і запрошують до себе всіх представників національних меншин, тому ми не можемо говорити про те, що наші місцеві росіяни радикально налаштовані або сепаратистські настроєні. У Вінниці вкотре неспокійно. Невідомі поцілили у два автобуси на Старому місті. Вчора о 8:30 вечора навпроти третьої лікарні пролунало декілька пострілів в бік муніципального автобусу. Кулі пробили вікна. В цей час в салоні знаходились пасажири. Майже за півгодини, але вже на площі Калініна напад повторився. Постраждалих, на щастя, немає. Цей автобус не доїхав до зупинки кілька десятків метрів. Біля третьої лікарні його обстріляли. Міліціянти, які прибули на місце, припустили, стріляли з пневматичної зброї. Деякі кулі пробили вікна наскрізь. Коли почала стрілянина, в салоні автобуса знаходились люди. Піднімались під горку і просто почувся тріск, хлопок і тріск. І все, водитель остановив автобус, оказується, обстріляли. Таке враження було, що наче як стріляли з двох сторон. Зупинилися, люди вийшли, все нормально, жертв ніяких немає. Тобто ніхто не постраждав. А скільки чоловік? Десь біля 10 чоловік їхало. Не встигли міліціонери оглянути місце пригоди, як по рації передали. Невідомі обстріляли ще один автобус, цього разу біля площі Калініна. Почув хлопок. Зупинився, вийшов пасажири, тут забігали по салоні. Вийшов, побачив, що скло вже розбите. А все сосни, там сосни, я вже вискочив наверх, туди побіг, думав, може побачу, хтось буде там бігти, нема нікого. Видно, втекли зразу, вистрілили і втекли. Разом з правоохоронцями на нічному чергуванні були і автомайданівці. Вони кинулись на пошуки стрілка. Правоохоронці підказали, куди прямувати. Куди ми можемо зараз об'їхати? Якщо машина, я хочу. Вниз, наліво під горбом, там вулиця йде і друга йде. Так. І ще, будь ласка, зверху не схочуть. Сідай, веду машину. Ще де? Звідки зверху? Зверху, так. Кількагодинні пошуки та опитування перехожих результатів не дали. Стрілка або стрілків ніхто не бачив. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Ірина Камоєн, телеканал Віта. Окрім муніципальних автобусів, минулої ночі невідомі обстріляли ще й маршрутне таксі. За всіма цими фактами правоохоронці відкрили кримінальні провадження. Зловмисникам інкримінують хуліганство. Речові докази з місць обстрілу сьогодні досліджують експерти. За попередньою інформацією, по громадському транспорту стріляли одні й ті ж особи з пневматичної зброї. Поки що ніхто не затримали, але над цим працює посилена слідчо-оперативна група. І також звертаємося до всіх мешканців Вінниці, які можуть надати інформацію, яка допоможе встановленню винних осіб. Таку інформацію повідомляти на 102, слідство буде вдячне. Передбачено покарання за такий злочин від 3 до 7 років ув'язнення. А поки міліція проводить слідство, активісти Вінниці теж не сидять, склавши руки. Лідери громадських формувань, що підключились до охорони правопорядку в місті, оприлюднили спільну заяву. Переконані, сьогодні головною метою для кожного має стати спокій та безпека вінничан, а будь-які кримінальні чи бандитські прояви повинні присікатись миттєво. Тих, кому нічна темрява додає героїзму, активісти попереджають, рано чи пізно справедливість візьме гору, а момент затримання обов'язково фіксуватимуть на відео. Ми переконані, що переважна більшість вінничан, незважаючи на досить складну ситуацію в країні, хочуть, щоб у місті підтримувався громадський порядок, а пересуватися вулицями було безпечно у будь-яку пору доби. Тому хочемо попередити усіх, хто намагається дестабілізувати ситуацію у місті подібними методами, спільно з працівниками міліції будуть затримуватися усі причетні до організації та скоєння злочинів. Невідомі орудували і на Вишенці. Там підпалили автомобіль. Сталося це близько 11:00 вечора в будинку на Космонавтів. Палаючу активку та двох людей, які відбігали від неї з вікна квартири, побачила власниця машини. Жінка одразу кинулась її гасити. До приїзду рятувальників вогонь частково був ліквідований. На машині знайшли залишки пластикової пляшки. Наразі експерти з'ясовують причини підпалу. Разом з тим, власниця автомобіля підозрює, це зробили навмисно її родичі. Це
сработала сигнализация, я кормила ребенка. Я выглянула с окна и увидела, что горит моя машина. Я повидела, как два пацана в черных куртках побежали вот туда. И все, больше я... Ну, я знаю, кто это, потому что я знаю. Відучора знімальна група нашого каналу щоночі виїздить на патрування міських вулиць разом з правоохоронцями та представниками громадських формувань. Все, що зафіксує камера, покажемо у новинах. Міністерство доходів та зборів України отримало нове керівництво, яке займатиметься його ліквідацією. Трьох заступників профільного відомства і одночасно керівників ліквідаційної комісії у ході селекторної наради із усіма регіонами представив міністр фінансів Олександр Шлапак. Отже, найголовніший в трійці Ігор Білоус займатиметься реформуванням податкової служби. Віталій Науменко опікуватиметься митницею. Володимиру Хоменку доручено здійснювати розслідування в економічній сфері. Олександр Шлапак зазначив, що саме Міндох при попередній владі було одним із найбільш корумпованих відомств. Каже, воно працювало на благо не державної казни, а однієї родини. Тепер необхідна повна реконструкція. Серед перших кроків – кадрові зміни в міністерстві, а в країні першочергово мають намір знищити тіньовий ринок алкоголю, присікти корупцію на митниці та повернути податок на додану вартість. За словами Шлапака, діяльність міністерства відтепер буде прозорою і публічною. Мовляв, очолили відомство люди, не причетні до старої влади. Уряд прийняв рішення про те, що неможливо сьогодні призначати на посади людей, які приймали участь в роботі і керівництві міністерства протягом всіх останніх років. Такий спосіб, відповідним чином, після співбесід, ми знайшли таких людей. Тих, хто останні роки працював в аудиторських компаніях, хто добре знає ситуацію з податками і з митом, але не є учасником, вибачте, останніх оборудок. Зараз багато треба буде працювати, багато робити змін, і потрібно реформувати, буду відверто казати, цю прогнившу систему. Треба викорінювати корупцію, потрібно уникати оптимізаційних схем, і я, напевно, докладу максимум зусиль, що зможу. Відтак, в мене слово до вас, шановні працівники міністерства. Забудьте слово «хабар». Його немає, і ви його не отримаєте тут. Якщо ви хочете розраховувати на якусь іншу заробітну плату, на якусь іншу роботу, будь ласка, напишіть заяву, йдіть там працюйте. Але ми маємо надію, що ми будемо працювати з вами, з тими людьми, які будуть жити по трошки іншим правилам. А тим часом українські хлібозаводи змагаються за право отримати сертифікат бездоганної якості на свою продукцію. Концерн «Хлібпром» розробив власну систему захисту від підробок і вже почав видавати такий документ роздрібним магазинам. Він починав в перших рядах. Подробиці у матеріалі далі. Свіжий, духмяний та апетитний. Всьому голова, а тепер іще й сертифікатом справжності. Торговельна марка «Вінниця Хліб» видає своїм партнерам документ, який гарантує якість своєї продукції. Від концерну «Хлібпром» ми вручаємо сертифікат авторизованої точки продажу СПД «Олійник» Наталії Павлені за те, що вона торгує продукцією від торгової марки «Вінниця Хліб». Будь ласка. Дякую. Спасибо. Видача такого сертифікату – це дуже гарна ідея, адже він захищає не тільки виробника та споживача, а й піднімає конкурентний рівень самого магазину та гарантує нашим клієнтам, нашим покупцям найкращу, найсвіжішу продукцію. Сертифікат відповідності продукції від «Вінниця Хліб» захищений голограмою. У хлібних відділах він висітиме на видному місці, аби кожен покупець міг пересвідчитися, що дана торгова точка реалізує хлібобулочну продукцію безпосередньо від виробника і є офіційним партнером «Вінниця Хліб». Продукція, яка у нас пакована, да, вона від підробки, якби, може, уникнута, але є продукція, яка у нас не пакована, і тому ми видаємо продукцію, сертифікат авторизованої точки продажу, щоб людина знала, коли вона приходить, що тут можна придбати від «Вінниця Хліб» саму якісну продукцію. Сертифікат виробника розробили для того, аби захистити споживачів від підробок. За твердженням виробників, під їхнім брендом часто-густо у роздріб продають чужу продукцію. Говорять про це і у Всеукраїнській асоціації «Укрхлібпром». Мовляв, через низький контроль третина хліба в Україні в тіні. Аби уникнути інцидентів, з підміною товару його запакували у фірмову обкладинку. Ми завжди пользуємося таким хлібом – Вінницького хлібзаводу. Ставиться його качество, його структура. Завжди я читаю, отут який склад хліба подобається, що подобається нам такий хліб. Упаковка теж.
кидається в очі. На Вінницькому заводі випікають півсотні найменувань виробів – хліб житній, пшеничний, йодований для вибагливих гурманів. Тут і здоба з начинкою і без, а також кондитерські вироби. Процес не зупиняється ані на мить. Духмяний аромат свіжої хлібини спокушає кожного. Смачний хлібчик? Так. Пахне? Дуже смачний хліб, завжди свіжий і смачний. Сертифікат авторизованої точки продажу отримують 200 роздрібних магазинів Вінницької області. Їх концерт «Хлібпром» видає своїм перевіреним і давнім партнерам. У Вінниці гідних визначає підприємство «Вінниця Хліб». Олена Гук, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта». Подвиг Небесної Сотні у танцювальній хореографії. Її постановники – актори театру імені Садовського. Танець присвятили героям, які загинули на Майдані. У такий спосіб вінницькі служителі Мельпомени вшанували їхню самопожертву. Хореографічна мініатюра стала частиною театралізованої композиції, що приурочена до 200-річчя Тараса Шевченка. Ростислава Зорбінська – далі. Емоції на сцені та в залі. 10 акторів балету в білокоралових костюмах рвуть символічні кайдани. Усі руки танцюристів продиктовані прагненням свободи та надії на перемогу. Серед глядачів жителька Іллінців Оксана Сидорук каже, вражена виразністю міні-вистави. Моя дитина сиділа і плакала, і я також сиділа, плакала, і бачила, що люди в залі теж схлипували, тому що це дійсно актори зіграли колосально і дуже-дуже гарно. Хореографічну мініатюру присвятили пам'яті Небесної Сотні. Акторів балету, як і художнього керівника Вінницького муздрамтеатру Віталія Селезньова, надзвичайно вразила самопожертва героїв Майдану. Він символізує не тільки, він символізує боротьбу. Взагалі людей в такому плані не побутовому, в загальнолюдському, боротьбу людей, котрі скинули пута. Балетмейстера театру Діану Калакай кривава розправа над студентами сколихнула до глибини душі. Тоді і народилась ідея поставити танок. Ось ці вірьовки, ось ці кайданки, оці, знаєте, ось ці от пута, які в буквальному смислі і в образному теж, розумієте? Ось це все, воно як-то... От... Захотілося свободи. Вот, понимаете, вот именно вот этот глоток свободи, его нам всем очень не хватает. Репетиції тривали 2 тижні, каже Діана. Особливо ретельно підбирали музику. На сцені актори танцюють під композицію Мирослава Скорика. Музика, вона просто магічна, вона дуже багатогранна. Смотрите, вона, во-первых, вона дуже прозрачна, во-вторых, вона дуже драматична. И она в этих звуках музыки есть надежда, она дает надежду. Мініатюра пам'яті Небесної Сотні стала частиною театралізованої шевченківської композиції. Її покажуть на Вінницькій сцені в День театру 27 березня. Ростислава Зорубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». На цій ноті я завершу випуск. Дякую, що з нами. І пам'ятайте, щодня о 19:00 ми розповідаємо про те, що важливо знати кожному. Далі новини від погоди. Одразу скажу, вона поблажлива. Бережіть себе. 14 березня невелика хмарність, опадів не передбачається. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0 плюс 5, в день повітря прогріється до 11-16 градусів тепла.